7.30 на студійних годинниках. Що нового в Україні? І не лише розкажемо далі у випуску. З вами у студії Тетяна Буть. Вітаю вас. У Краматорську озброєні люди захопили директора Краматорського трамвайно-тролейбусного управління, депутата міськради Сергія Шацького. Його отримують у будівлі міськвиконкому і вимагають викуп мішки з піском. За повідомленням місцевих ЗМІ, в день невідомі зі зброєю прибули в управління і спочатку зажадали від Шацького вантажного транспорту. Однак техніка виявилася несправною і з викрадачами ведуть переговори. Нагадаю, раніше повідомляли, що українські військові звільнили Краматорське від бойовиків та повернулися до своєї бази на аеродром поблизу міста. Однак куди відступили сепаратисти – невідомо. У Донецьку проросійські активісти захопили будівлю військової прокуратури. Близько 2000 озброєних людей увірвалися до відомства. З вікон вони повикидали українські прапори і підпалили їх разом із Конституцією України. Піти на штурм прокуратури активістів змусили чутки про начебто розстріляну невідомими маршрутку у Макіївці. Вони вимагали від прокурора негайно розпочати розслідування цього інциденту. В Одесі сьогодні відбудеться позачергова сесія обласної ради. На ній розглянуть питання оцінки трагічних подій п'ятниці 2 травня. А напередодні учасники антимайдану в буквальному сенсі відбили своїх прихильників у міліції. Більше тисячі людей штурмували міське управління внутрішніх справ. Вони вимагали випустити всіх затриманих після сутичок 2 травня. Своєї мети досягли, правоохоронці звільнили 67 людей. У прес-службі міліції повідомили, таким було рішення прокуратури. Щоправда, пізніше прокуратура спростувала цю заяву. Нагадаю, під час пожежі в будинку профспілок, за попередніми даними, загинуло 46 людей. Сьогодні в Одесі ховатимуть загиблих. Геннадій Кернес вітає всіх із ізраїльської Хайфи. За традицією, харківський мер виклав фото в соцмережі Інстаграма. Це перша публічна поява харківського мера після поранення. Кернес написав: «Всім дякую, я повернуся». Нагадаю, 28 квітня в Кернеса стріляли в районі Сердженого Яру, де він зазвичай бігає. Одна куля пробила легеню, друга зачепила печінку. Спочатку міського голову прооперували харківські медики. Наступного дня його перевезли до ізраїльського госпіталю, де зробили ще кілька операцій. Швейцарія заморозила банківські активи Януковича та його оточення на суму майже 200 мільйонів доларів. Прокуратура країни відкрила 5 кримінальних проваджень щодо осіб, підозрюваних у відмиванні грошей. Рахунки заблокували у зв'язку зі слідством. Причому вони здебільшого збігаються із тими, які заблокував уряд Швейцарії ще у лютому. Йдеться про активи колишнього президента України Віктора Януковича і 20 найбільших наближених до нього людей, включаючи його сина Олександра, прем'єра Миколу Азарова та екс-генпрокурора Віктора Пшонку. Екс-президент України, його так звана сім'я, вивезли з України 32 мільярди доларів. Про це заявив очільник Генпрокуратури Олег Махніцький. За його словами, це крадіжка у розмірі національного бюджету країни. Гроші вивозили просто на вантажівках. На ці кошти Україна могла жити цілий рік. Ці гроші були переведені в готівку і вивезені, власне, готівкою на територію Російської Федерації. А що стосується взагалі збитків, то збитки держави є набагато більшими. Ми на сьогоднішній день, я можу сказати, що вже виявлено мільярдні суми на рахунках, лише на рахунках. В Україні діяла класична мафіозна структура. Це зрощення криміналітету з владою. Встановлено цілу ієрархію організованого злочинного угрупування, яке тоді діяло, і, власне, очолював це злочинне угрупування екс-президент Віктор Янукович. Вашингтон тісно співпрацюватиме з українською владою, щоб повернути гроші втрачені в результаті корупційних оборудок старої влади. Про це заявив посол США в Україні Джефрі Пайет. Спільними зусиллями будуть розбиратися із проблемою відмивання грошей, з нелегальними схемами і спробують повернути брудні активи. Заодно Пайет застеріг майбутніх корупціонерів. Ми хочемо дати чіткий сигнал кожному, хто думає про можливість повернути масштабну корупцію, що існувала в часи Януковича. Вони не знайдуть тих угавань у Сполучених Штатах, не знайдуть тих угавань у Лондоні. І найголовніший меседж – світ тепер налаштований інакше. Ну, а крім того, я чудово розумію, чого чекають самі українці.
Афганістан оговтується від чергової трагедії. Напередодні в країні був оголошений день жалоби за жертвами сувогрунту. Кількість загиблих під час природньої біди вже перевалила 2000 людей. Сув стався ще в п'ятницю в провінції Бадахшан, що на північному сході країни. У суботу тут офіційно припинили рятувальні роботи. Вирішили, знайти живих немає надії. Губернатор провінції стверджує, ґрунтова маса поховала людей живцем на глибині не менше 10 метрів. Сув спричинили проливні дощі. У Лондоні сьогодні зупиниться метро. Підземка планує страйкувати. Працівників метрополітену не влаштовують умови праці, зарплатня, а також обурює скорочення штату. Столична влада вирішила модернізувати підземку та заощадити на співробітниках понад 60 мільйонів євро на рік. Страйк має тривати 3 доби. Попередній був минулого тижня, тоді метро закрилось на 4 доби. Незвичайне поповнення у Ялтинському зоопарку. Там народилося відразу 4 білих бенгальських тигри. 3 хлопчики та 1 дівчинка. Одна із малят – альбінос. Народження 4 тигренят – велика радість і рідкість. Зазвичай у самок цього виду на світ з'являється 2 малюків. Працівники зоопарку щасливі такій події і святкують його родини. Найближчий тиждень в Україні очікується похолодання, аж до заморозків, обіцяють синоптики. Сьогодні майже в усіх регіонах пройде дощ, місцями навіть із грозами. Вдень температура повітря від 10 до 20 градусів тепла, найхолодніше буде на півночі країни, плюс 13, найтепліше на сході до 21. Місцями сильний вітер, пориви якого у західних та північних областях сягатиме до 24 метрів за секунду. У столиці сьогодні дощитиме. Вдень від 11 до 13 градусів тепла, вночі до плюс 8. І поки що в мене все. Наступний випуск вже о 8. Ну а далі про героїчних жінок, чиї подвиги змальовані у фільмах, розкаже вам Ганна Гомонай. Аню, ефір твій.